захисні маски та обов'язкова дистанція у 1,5 метри. Ось так у Запоріжжі розпочинається інста-квест. Серед учасників студент Мирослав Клюквачов розповідає, обожнює квести, втім у такій, котра відбувається в інстаграм-форматі, бере участь вперше. Заздалегідь, правил ніхто не казав, знаю, що треба було приїхати на 10-ту, я встиг. Ось, і думаю, ще трошки зберуться команди і будуть оголосити правила, що треба буде робити. Ну, квест, він є квест. Треба буде десь бігати, щось робити, щось виконувати. На фоні усієї історії з коронавірусом, на свіжому повітрі, квест, я думаю, що це один із тих видів заходів, які залишилися доступними. От. А взагалі вся движуха в Запоріжжі, вона повинна прогресувати та розвиватися. Одна з 10 команд із області. Хлопці та дівчата приїхали з Кошугума. Ми є Кошумська молодіжна рада. Ми взагалі працюємо вже 3 роки. Сьогодні зі мною члени моєї команди, з якими ми працюємо. І взагалі нічого не знаємо. Ми тільки знаємо, що треба прийти з телефоном, посміхатися з гарним настроєм. Для команд влаштовують жеребкування, після чого кожна з них отримує спеціальний лист, де вказаний маршрут, куди слід рухатися та в яких місцях виконувати завдання. Дві з локацій розташували тут, в туристичному інформаційному центрі. На одній з них учасники мають відповісти на питання та отримати бали. Ми здійснюємося правосуддя України, виключно судами. Учасники на нашій локації, вони мають відповісти на запитання, які пов'язані з Конституцією України. Вони отримують за бали і приходять на наступний етап. Скільки всього питань? 4. І останнім є завдання зняти сторіс і привітати усі громадян України зі святом. Вітаємо всю молодь України з наступаючим Днем Конституції! А це сусідня локація, де учасники демонструють творчі здібності. Наша станція називається «Мистецтво малювання». Один учасник з команди має заплющеними очима лівою рукою намалювати предмет, інші учасники мають гадати, що це. Намалювання 30 секунд, на відгадування 10. Їм треба витягнути з запропонованого переліку. Це півень, комп'ютер, гелікоптер, динозавр тощо. У кожному з місць квесту учасники не забувають і про обов'язковий запис сторіс. Ще одну з локацій розташували на проспекті Маяковського. Тут учасники виконують танцювальне завдання. Це в нас танцювальна локація. До нас приходять команди, називають своє назву. Потім наші хлопці пропонують їм вибрати стиль танцю, який вони повинні будуть продемонструвати нам тут. А потім вони також тягнуть музику. Основна фішка цієї локації полягає у тому, що музика та стиль танцю не співпадає. Можна танцювати гопакак під хардбас, можна танцювати танго під Альону Альону і можна танцювати польку під сердючку. Тобто 5 стилів танців і 5 пісень. Оцінюємо, наскільки артистично це все виглядає і наскільки те, що нам показують, виглядає як танець, запропонований у локації. Загалом учасники виконали 6 різноманітних завдань за 1,5 години. Перша локація – театр юного глядача. Там вони запишуть міні-п'єску. Далі кінотеатр Довженка. Там вони знімуть невеличкий такий трейлер до фільму, який вони витягнуть. Далі буде на Маяковського невеличка локація, де вони потанцюють. Далі спортивна локація у 71-й гімназії і етап до Дня Конституції у туристичному інформаційному центрі. За результатами змагань третє місце посіла команда «Полуниця в шоколаді», друге – «Дрім Тім». А переможцями інстаквесту з найбільшою кількістю набраних балів стала команда «Січові стрільці». Всі вони отримали призи. Було дуже цікаво та енергійно. Ми дуже попотіли над завданнями. Це було дуже якось так по-новому. Я ще не проходив таких квестів. Найбільше сподобалася командна гра і те, що ми кожного разу після кожного завдання казали, що ми переможці. І ось ми стали переможцями. Запоріжжя вітає Україну, це молоді! Юлія Сенек, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.